Те, що раніше могли собі дозволити тільки потужні корпорації, тепер до снаги і простому російському мільярдерові. Михайло Прохоров презентував власний вид автогібрида йомобіль. Його планують вивести на ринок електрокарів протягом наступних двох років. Ми вже в другій половині 2012 року зможемо закінчити будівництво першого заводу, який випускатиме такі авто. Російська новинка може працювати на стиснутому газі, паливі або електроенергії. На базі єдиної платформи розробили одразу три моделі: молодіжне кроскупе, родинний універсал та комерційний фургон. Всі вони розвивають швидкість до 100 кілометрів за годину впродовж 70 секунд. А ще російський гібрид можна заводити одним натисканням кнопки мобільного телефона. Як для багатіїв, коштує таке добро. Не так уже й багато. Ми плануємо продавати цей автомобіль у середньому за 10 тисяч доларів у базовій комплектації. Завод із виробництва нових гібридів із Росії вже почали будувати. За словами Прохорова, він вкладе у цей проект 150 мільйонів євро.